iMessage, мабуть, саме недооцінений та маловідомий месенджер в Україні. Про нього або взагалі не знають, або використовують тільки для смс-ок, або взагалі є декілька знавців, які використовують як месенджер, але й дуже рідко. Думаю, для більшості взагалі було новиною, що стандартним застосунком для повідомлень можна використовувати так само, як і Телеграмом, або Вайбером, або Ватсапом, або іншими вами відомими застосунками. Приготуйте для себе щось смачненьке, і ми починаємо! Отже, давайте для початку повернемося в минуле. Ще не так давно, якщо ви хотіли комусь надсилати повідомлення, ви просто ділилися між собою номерами телефону і потім надсилали один одному смс. Якщо розшифрувати цю абревіатуру, то це означає Short Message Service, українською служба коротких повідомлень. І з такою технологією зараз не так сильно розгуляєшся, адже всього максимум можна було відправляти 160 байтів на одне повідомлення. І звичайно, якщо ви пишете довге повідомлення, то вам потрібно розділити на два тексти, бо ви досягли ліміту символів, і потім надсилати по черзі. Згодом технології покращуються, з'явився новий стандарт – це MMS. Отже, MMS означає Multimedia Messaging Service, українською послуга мультимедійних повідомлень. Він побудований на тій же технології, що і SMS. Ви можете насилати все, що перевищує 160 байтів, і це з'явилося приблизно в 2002 році. І звичайно, з цими двома технологіями, коли люди все частіше почали купляти мобільні телефони, популярність таких повідомлень просто виросла в рази. Люди надсилають текстові повідомлення, емодзі, зображення. І в кожному телефоні є програма для обміну повідомленнями, включно з найвідомішою з усіх в iPhone, яка має таку іконку. І я думаю, що більшість людей використовує цей застосунок для прийняття або відправлення якихось смс-ок. Але у 2011 році Apple анонсує iMessage, який по суті є службою обміну миттєвими повідомленнями, тобто SMS, який безпосередньо вбудований в програму в Messages. Тепер iMessage працює через інтернет і має масу переваг, звичайно, перед SMS і MMS. Тепер є індикатори ведення тексту, ви можете надсилати швидкі реакції на повідомлення. Можете відправляти файли до 100 мегабайтів. Тож ви можете надсилати чіткі зображення високої роздільної здатності або PDF-файли чи навіть відео. Є сповіщення про прочитання, вбудовані відповіді і нещодавно додали обмін геоданими. І в ньому просто маса функцій. Що найважливіше, він має наскрізне шифрування, що робить його набагато безпечнішим, ніж будь-коли. А оскільки він працює через інтернет, він синхронізується з усіма вашими підключеними до інтернету пристроями від Apple. Він є і на телефоні, і на планшеті, і на годинниках, і навіть на ПК. І, звичайно, Apple все зробили в своєму класичному стилі. Все буде працювати виключно на девайсах від Apple і ні в якому іншому місці. Тож як це все працює? Якщо у вас і у вашого друга або знайомого є iPhone, то ви просто заходите, натискаєте справа зверху на іконку, вибираєте свого друга і починаєте переписку між собою. Якщо у когось із вас Android, то, на жаль, поки переписуватися можете тільки через SMS. Але я думаю, скоро iMessage буде і на Android, адже європейський Союз останнім часом взялися за Apple і хочуть також зробити iMessage більш доступним. Адже зараз і тим паче раніше це, як на мене, якийсь закритий клуб, який можна попасти тільки якщо придбати якийсь девайс від Apple. Це такий собі вхідний квиток. З однієї сторони, це прикольно, якщо у вас усіх є iPhone. З іншої сторони, якщо у людини немає iPhone або якогось іншого девайсу від Apple, і якщо відкинути всі інші месенджери, то комунікувати ви можете тільки через SMS. Тож давайте подивимося, скільки зараз коштує найдешевший iPhone. Якщо ми зайдемо в каталог із смартфонах справа, там де підбір за параметрами, обираємо Apple, то нам покажуть усі смартфони від Apple, які продаються у нас. В самому верху виведемо iPhone від дешевих до дорогих. І тут саме дешевий варіант – це iPhone SE 2020 року. Його можна забрати в деяких магазинах від 5 до 10 тисяч гривень. Давайте знайдемо iPhone, щоб був більш сучасний дизайн і щоб хватило надовше. Трішки нижче знаходимо iPhone 12 на 128 гігабайтів. Тут можна глянути короткий опис характеристик. У вкладці «Відгуки» написано декілька відгуків від власників iPhone 12, то дізнайтеся ще трохи більше про переваги та недоліки цієї моделі. Якщо все підходить, у вкладці «Де купити» можете обрати найкращий варіант. Також, якщо зайти на динаміку цін, то за останній рік ціна впала всього на 4 тисячі гривень. Посилання залишу в описі під цим відео. В Америці більшість людей мають iPhone, то у них якраз і працює той приклад із закритим клубом. У нас в Україні, на жаль чи на щастя, судити вам, популярності цей месенджер не набув. І тут, звичайно, є ряд причин, і найголовніше, як на мене, це ціна на iPhone. Звідти випливає те, що не так багато людей переписувалося через iMessage. Бо раніше на моїй пам'яті не так багато людей ходило з iPhone, у більшості були кнопочні телефони, Android-смартфони і тоді ще був Windows Phone. В інтерфейсі, якщо ви будете насилати SMS, то повідомлення буде на зеленому фоні, або, як кажуть в Америці, Green Bubble, або ж зелена булька. Якщо будете насилати через iMessage, то текст буде на синьому фоні, або ж синя булька. Як на мене, це дуже сильно просто та зручно. І в цьому застосунку безліч функцій і фіч, про які я можу зробити окремо
окреме відео, напишіть про це в коментарях. Окрім цього, так як iMessage від Apple, то звичайно вся магія Apple та екосистема з іншими девайсами буде працювати дуже і дуже круто. Для прикладу, якщо ви вімкнете режим зосередження, то повідомлення будуть приходити в беззвучному режимі, то це побачать усі ваші контакти, коли вони будуть вам писати. З однієї сторони, ви можете сказати, та я і в Телеграмі так само можу це зробити, в чому ж то магія? А в тому, що вам, по-перше, не потрібно лізти в налаштування, якщо будете користуватися базовими налаштуваннями, все працює одразу. По-друге, у вашого співрозмовника, якщо ви включите цей режим, то в нього буде писати, що у вас увімкнений режим і повідомлення будуть надсилатися приглушено. Але якщо у нього щось дуже терміново, то він може повідомити негайно. До того ж, якщо ви дуже круто зробите під себе зосередження для роботи, навчання, коли ви в машині, не хочете, щоб вас турбували, або просто хочете спокійно лягти спати і не отримувати гучні повідомлення в конкретний час, то все це буде працювати неймовірно круто. Найголовніше, що ці зосередження працюють не тільки за iMessage, а й з усіма іншими застосунками, тільки трішки обрізано, самим девайсом та й взагалі з усією екосистемою. І це реально, як на мене, майже соціальна мережа, бо нещодавно в новому iOS додали нову функцію Name Drop, в якому ви направляєте смартфони один до одного і перекидаєте ваші контактні дані з фото, яким ви хочете. За бажанням можете потім змінити фото на нову, і у всіх ваших контактах буде вже нове фото. Потім можете переписуватися як в звичайному месенджері. А якщо хочете поговорити і водночас побачити свого співрозмовника, то справа зверху натискаєте на іконку і ви спілкуєтеся через FaceTime. Якщо я вас зацікавив і у вас iPhone, то можете одразу після відео почати переписуватися зі своїми знайомими. Можливо, через деякий час будете переписуватися тільки там, але це не точно. Якщо у вас Android смартфон і ви захотіли щось подібне, то тут, на жаль, трішки складніше, адже на Android такої можливості немає. Але можливо, скоро, як я казав раніше, iMessage додавлять і на Android, тож в цьому випадку треба чекати. Але чого Apple не могла раніше взяти і перенести на Android? Таким чином у всіх все буде. Але ні, цього ніколи не станеться, вся надія на iOS. Адже цікавий факт, у 2013 році в Apple дійсно відбувався рух і вони могли створити версію iMessage для Android. Але Крейг Федерігі та Філ Шиллер поспішили і сказали, що перенос може більше зашкодити їм, ніж допоможе. Тобто тут цілком видно цінність блокування iMessage. Можливо, дехто подумав, що Google має доволі великі шанси, щоб створити ідеально багатоплатформену програму для обміну повідомленнями все в одному, оскільки вони створили Android. Але можливо, деякі бачили, що вони пробували це багато разів, і, на жаль, усі вони невдалі. Але не так давно з'явився новий стандарт обміну повідомленнями, який вперше був реалізований в 2018 році під назвою RCS. Розшифровується він так: Rich Communication Services, українською буде розширені комунікаційні послуги. Тож RCS – це така еволюція функції обміну повідомленнями. Тож які там будуть функції? Перше – це те, що з 2022 року починається розповсюдження цієї технології як стандарт. І вона буде підтримувати всі ці функції, що й iMessage, тільки у всіх стандартних застосунках повідомлення. Такі як сповіщення про прочитання, індикатори ведення, реакції на повідомлення і підтримка значно більших файлів. Для прикладу, Google додав підтримку RCS у програму Google Messages за замовчуванням. І видно, як вони намагаються зробити фактично програмою обміну повідомленнями за замовчуванням на кожному Android-телефоні. Свого роду iMessage в світі Android, і в них поки це працює, але не ідеально. Для прикладу, в застосунку від Google це працює, я перевірив, повідомлення відправляються. Але ось, для прикладу, Google Chat через ПК на телефон поки щось не дуже сильно працює, чи то в мене щось не так. Тож, по суті, зараз і Android-користувачі також мають свій доволі крутий аналог від Google. Найголовніше, чи буде злиття цих двох крутих функцій. Google Messages є їхньою власною реалізацією RCS із використанням універсального профілю Google. Тож всі ті самі функції, які я казав раніше багато разів, більше файли, фото, відео і так далі, працює на власних серверах Google. З точки зору Apple виглядає якось отак. Окей, ми створили iMessage, вона створена нами служба, яка працює на наших серверах, у застосунку, який ми створили, на телефонах, які ми створили також. А RCS – це сервіс, над яким працював Google, який працює на серверах Google і в застосунку від Google на пристроях Android. Все так само, але навпаки. З однієї сторони, глухий кут, але я думаю, рано чи пізно Google і Apple домовляться щодо того, як інтегрувати RCS-технологію в iMessage. Може, якщо по-простому зробити якийсь міст, для прикладу, якщо люди мають обоє айфони, то все це працює через сервера Apple як стандартний iMessage. А якщо хтось вже має Android, то через технологію RCS між серверами Apple і Google буде передаватися інформація. То що ви думаєте про iMessage та RCS? Чи буде якесь майбутнє цих технологій? Також напишіть в коментарях, чи потрібно робити відео про фішки та функції iMessage і, можливо, про RCS. Я спробую знайти якийсь телефон для цього. І як
вам якість цього відео. Я трішечки оновився і тепер я знімаю вже на камеру, а не на телефон. Правда, зараз я знімаю на телефон, бо на камері залишилося дуже мало місця, тож телефон прийшов на заміну. Підписуйтесь на цей канал, нас же більше 1000 підписників. На момент запису це було учора, це просто щось. Дякую всім, хто дивився усі ці відео, лайкав, коментував, ви дуже круті. І поставте свою вподобайку вже під цим відео. І ось якраз висвітились два цікавих відео. Зліва ось тут найновіше відео, справа найкраща для тебе пропозиція. Я впевнений, вони дуже цікаві, рекомендую переглянути. І скоро зустрінемось. До зустрічі!